Доброго дня! Раді вас вітати у нашій школі. Сьогодні у нас проходить свято звитяги. Це свято у нас приурочене до Дня захисника України. Ми поважаємо усіх людей, які служать на сході України. Намагаємося їх підтримувати і дякуємо їм за їхні труди, які вони для нас роблять. Наша школа бере активну участь у волонтерській роботі. Майже кожного місяця ми відсилаємо посилки на фронт. Ми нещодавно на День миру ми відіслали нашим захисникам нову партію. І сьогодні ми відсилаємо нову. Ми хочемо побажати всім нашим захисникам щастя, здоров'я, завзятості та всього найкращого. Ми бажаємо нашим захисникам міцного здоров'я, сильного духу та всього найкращого. На сході України, на превеликий жаль, третій рік гинуть наші патріоти, воїни української армії та добровольці. Сучасні українські воїни – це знову ті, хто взявся за зброю, щоб захистити державу. Їх називають воїнами світла, бо вони світлі і воюють за правду. Вони сильні, як ніколи. Вони продовжують боротись, бо ми мусимо перемогти. Дякуємо за подвиг і вірність Україні військовим Національної гвардії та Збройних сил України. І, зокрема, батькам наших учнів, котрі були і є учасниками неоголошеної війни на сході України. Повертайся вже! Висловлюємо священникам, які як капелани неодноразово підтримують силу духу воїнам на передовій і в тилу. До слова запрошуємо учасника АТО Володимира. Хочу сказати словами Олени Телі, яка говорила, що українська нація на даний момент потребує українців нової генерації. Та якщо ви, не знаю, будете пасивні, ваші батьки будуть пасивні, вони прийдуть сюди. Для них це нічого не вартує. Поки що, поки ми є активні, поки ми не збайдужили, вони там поки що на тих двох областях сидять. Добре, дякую. Мать!
посланцями від Бога сьогодні є мільйон добровільних людей, і без них ми були б безодні. Все на плечах твоїх, волонтер. Ти солдату знайшов черевики, каску, ліки, бронежилет. Він спасибі промовив велике. Ти готовий знайти кулемет? І шукаєш, шукаєш, шукаєш все, що треба для наших солдат. Відпочинку ніколи не знаєш. Ти як ангел, то дух, то птах. Від утоми складаєш крила і питаєш у Бога, за що? Десь на тата чекає дитина, волонтер. Як не ти, то хто? Піднімайся, прошу, мій друже, Бог не лишить тебе у біді. Ти потрібен нам дуже-дуже, нашим хлопцям і нашій землі. До вітального слова просимо пані Валентину з чоловіком. Доброго дня, дорога українська родина. Найдорожче, що в нас є, наші діти, наш цвіт, наші воїни світла, воїни добра, наші дорогі вчителі і всі, хто тут присутні. Насамперед, дозвольте усіх вас привітати з величезним святом, яке наближається до нас, з Днем Пресвятої Покрови. Нехай Матінка Божа Пресвятає Покрова оберігає кожну родину і всю нашу Україну. Нехай Матінка Божа поверне всіх до одного наших героїв, наших воїнів, до своїх рідних домівок. І це для нас буде з вами найвелике свято в Україні. Україну будуємо не один рік, не один час, не один день, а потихеньку, крок за кроком, впевнено, віру в себе, віру в вас і віру в майбутнє України. Дорогі дітки, ви наше недалеке майбутнє, ви майбутнє вже завтрашнє нашої рідної неньки України. Вам будувати її, вам пишатись нею, так як пишались нею ваші батьки, ваші дідусі, бабусі і ваші наступні коліна. Ми гордимося, ми пишаємося подвигами українського козацтва. Слава Україні! Сьогодні козак не той, хто одягнений у вишиванку і шаровари. Козак – це передусім воїн за духом, і воюватиме він тільки за честь і свободу. Шляхетність, мудрість, відвага – три основні прикмети козака. Адже шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, мужнього не залякаєш. У глибині душі кожного українця живе козак. Воїн, який нічого не боїться і за рідну землю без роздумів віддасть своє життя. Отось, всіх ще раз вітаємо зі святом. Бажаємо міцного козацького здоров'я, незламної волі до перемоги та патріотичного духу, який допоможе долати будь-які перешкоди. Слава Україні! Героям слава!